І от, будь ласка, які із сказаних груп препаратів можуть використовуватись короткотривало для усунення симптомів назальної обструкції? Більшість із вас абсолютно раціональні. Це ендоназальні деконгестанти. І от коли ми говоримо про ендоназальні деконгестанти, ми розуміємо, що вони діляться на кілька класів. Це коротка дія, яка триває 4-6 годин. Середньотривала і довготривала. Вони всі нам у нашій роботі потрібні. Але якщо ми короткотривалі деконгестанти використовуємо в основному для своєї професійної діяльності, коли ми там проводимо анемізації і так далі, то для наших пацієнтів найбільш доцільні є деконгестанти довготривалої дії до 12 годин. Вони забезпечують оптимальну якість життя і мінімальне фармакологічне навантаження. І от коли ми говоримо про використання деконгестантів, ми з вами знаємо, що це є ну, вимушена міра, оскільки ця міра зв'язана із дуже великим негативним впливом, зокрема, на функцію мукоцелярного транспорту. Як сама молекула деконгестанту не дуже Гарно впливає, так і ось бензалконій хлорид, який є як консервант, використовується для стабілізації препарату. І, от, власне кажучи, він використовується для того, щоб він, препарат був стабільним, коли він відкритий, коли він розгерметизована, ось оця флакончик із медикаментами. І от на сьогодні у нас є прекрасний препарат, який називається Nezвін Sensitive, який. Має діючу молекулу оксиметазоліну, але в нього відсутній консервант. Із-за того, що є особливий дозатор, який дозволяє зберігати ось ту внутрішню атмосферу флакона після його використання. Таким чином, коли ми говоримо про використання деконгестантів, ми розуміємо, що у них дуже швидкий ефект, дуже яскравий ефект. але цей ефект ми отримуємо дорогою ціною, як місцевого впливу на слизову оболонку, так і системними ефектами деконгестантів. Тому основна вимога: вони призначаються дуже коротко, тривало до отримання клінічного ефекту від адекватної патогенетичної терапії. І ось отут, шановні колеги, я вам хочу показати приклад однієї дуже некоректної реклами. Ви бачите, що ось тут написано, скажімо, є фраза, і під цією фразою стоїть моє прізвище і місце роботи. Але справа в чому, що ця фраза вона вирвана із контексту. І ті, хто робили цю рекламу, вони прекрасно це розуміли, тому ось тут немає ніякого джерела, не вказано. І от, шановні колеги, коли ви будете бачити рекламу будь-якого препарату, якщо там буде стояти чиєсь прізвище, неважно чия, моя, професора Бешапочного, чи пухлика, чи когось іншого, звертайте увагу, якщо є джерело, можна довіряти. Немає джерела, це факти передьорнуті. І ось оце є один із варіантів такої некоректної реклами.